Не всі українці повинні воювати. Про це в Чернівцях заявив радник президента України Микола Томенко. На його думку, кожен повинен займатися своєю справою. Щоб гідно протистояти Путіну, війною повинні займатися професіонали. За словами посадовця, ні він, ні президент не погоджуються з тим, що воювати потрібно до останнього солдата. Позиція моя – зупинити дискусію модну про те, що всі повинні воювати. Значить, не повинні всі воювати українці, повинні воювати ті люди, які професійно це вміють робити. Їх треба соціально захищати, озброїти, і вони повинні захищати Україну. А хто вміє писати журналіст, то журналістом хай працює. А бізнесмен хай гроші заробляє в бюджет. На зустрічі радник президента наголосив на важливості прийдешніх виборів, бо після них має сформувати діючу коаліцію, першими кроками якої буде внесення змін до Верховного закону України. Тому новому парламенту потрібна проукраїнська більшість. У наступному парламенті ми будемо об'єднуватися довкола українських і європейських цінностей, і 226 нам не треба. Нам треба 300 голосів. Не обов'язково 300 буде організаційно в коаліції, наприклад, може бути 250 в коаліції, але 300 чимось повинно бути якби ментально проукраїнських, проєвропейських людей. За словами Миколи Томенка, домовлятись готові з усіма, за виключенням комуністів, опозиційного блоку та політичної партії «Сильна Україна». Ці політичні сили викликають сумніви в провладної партії. Проте, як повідомив посадовець, головним завданням на цих виборах є надання можливості голосу українським військовим, що знаходяться в зоні АТО. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.